Соцмережі настільки тісно увійшли в наше життя, що інколи ми не можемо прожити без них жодного дня. Соцмережі диктують нам моду не лише на речі та одяг, але й на правила та моделі поведінки. Христина Глухан із Чорткова взяла участь у челенджі «Тиждень без соцмереж». Дівчина навіть готова була видалити свої сторінки назавжди. А яке місце соцмережі займають у житті тернополян? Для мене це можливість спілкуватися з різними людьми, коли я їх не бачу, наприклад, коли вони далеко від мене. Тобто немає такої як залежності, що ви весь час кожного дня? Я в мережах сиджу тільки годину в день. Далі я читаю електронні книжки. Соціальні мережі, в принципі, все ж таки вони покращують настрій, але з іншої сторони, дуже багато ми засиджуємося в інтернеті і псується зір, і тому це дуже шкодить для здоров'я. Тому все ж таки краще, звісно, можна приділити увагу, але в міру, все повинно бути в міру. Не маєш що робити, просто постійно в телефоні сидиш і не маєш за що взятися. А як позбутися цієї залежності? Ви пробували? Виходь на двір і щось роби. Залежність від соцмереж – це коли людина проводить там більше 2 годин вільного часу, коли життя у мережі стає важливішим, ніж реальне, розповідає психолог Наталія Гаєвська. Тривале сидіння в телефоні може спричинити безсоння і навіть депресії. Насправді ж, каже психолог, корені проблеми набагато глибші. Одною із причин такої психологічної залежності, і, мабуть, що я скажу, основною причиною такої залежності є те, що людина не відчуває своєї потрібності, реалізованості, цінності в живому реальному світі. Тобто реальний світ для людини стає менш цікавий і менш важливий, чим віртуальний світ. От. І, власне, віртуальний світ людина ніби як втікає. Щоб не стати залежним від віртуального життя, психолог радить використовувати соцмережі за призначенням – для спілкування із друзями чи для роботи, а також влаштовувати собі так звані «дні без соцмереж». Ви краще зрозумієте себе, ви краще зрозумієте те, що ви шукаєте в цьому віртуальному світі. І, відповідно, це також підштовхне вас до якихось певних думок, а що відбувається в моєму реальному житті. Можливо, в мене якісь є проблеми там в особистому житті, і я хочу це компенсувати віртуальним світі. Чортківчанка Христина Глухан теж зі свого досвіду радить, як зробити так, щоб ідеальне життя у соцмережах не замінило реального. Вимикати сповіщення від усіх програм, тоді зникне бажання перевіряти свій телефон кожні 5 хвилин. Визначити хвилини для користування інтернетом – так само хвилини. Якщо важко спочатку, встановіть собі будильник. На ніч вимикайте роутер, так буде менше бажання сидіти в телефоні до опівночі. Займіться улюбленою справою. Можливо, ви хотіли навчитись грати на гітарі? Сьогодні настав ваш зоряний час. Залишіть у соцмережах лише тих друзів та групи, які читати дійсно цікаво та приємно. Ніщо не повинно вас дратувати. Відключіть можливість завантажувати зображення. Головне, створюйте собі дискомфорт, щоб не було бажання залипати в телефоні надовго. А насправді ні Фейсбук, ні Інстаграм не є злом. Просто потрібно вміти дозувати частоту користування.